Актуальні питання, пошук шляхів вирішення міських проблем. Саме до цього готувалися учасники зустрічі з лідером нашого регіону Олексієм Азаровим. Проте до конструктиву додалося трішки політичного галасу. За кілька годин до заходу до санаторію «Шахтобудівельник» організовано привезли невелику групу пікетувальників. В руках вони тримали на швидкоруч змайстровані плакати, на яких вимагали від Азарова поїхати зі Слов'янська. Єдине, що викликало у присутніх запитання, це те, кому вони були адресовані. Ви маєте в виду прем'єр-міністра чи кого? І його сина, і прем'єр-міністра. Проте не на камеру деякі пікетувальники зізнавалися, що їм було би цікаво поспілкуватися з Азаровим, як з Миколою, так і з Олексієм. Однак взяти перед однією поважною людиною зобов'язання стояти у 30-градусну спеку та скандувати брало гору. В той же час у актовій залі санаторію тривало обговорення головної проблеми Слов'янська – водопостачання та модернізації очисних споруд. Зараз вже на рівні області прийнято рішення о виділенні средств на ремонт коллектора и на увеличение водоочистных сооружений. То есть 6 тысяч кубов мы доведем их до 12. И я думаю, что это значительно улучшит систему с водоснабжением в городе. Другою за значимістю проблемою присутні на зустрічі експерти визначили функціонування полігону твердих побутових відходів та пов'язаний з цим благоустрій курортних територій. На переконання фахівців, якщо ще деякий час ця проблема не буде вирішена, місто перетвориться в зону екологічного лиха. Тобто є проєкт в 2015 році закриття свалки. Я думаю, что, может быть, мы рассмотрим вопрос помощи городу с решением машин мусоросборочных, которые будут возить мусор на Краматорский, другой мусороперерабатывающий завод, а эту свалку начать закрывать раньше. По закінченню зустрічі її учасники пікетувальників вже не побачили. Є привід думати, що зі своїм завданням вони не впоралися. Розмова про проблеми Слов'янська відбулася, окреслено шляхи їх вирішення. Однак, здається, подібні провокації продовжуватимуться. Єдине, чи виграє від цього місто і чи не залишиться напрацювання десятків спеціалістів на папері, так, як цього хоче одна невідома, але поважна у Слов'янську людина.